Саша, дивися, ти проводиш так, щоб через все зображення. Ось так, дивись, і навіть через дерева фарбуємо до кінця, з одного краю до другого. Молодець, так. Аура студії народно-художнього колективу «Журавочка» насичена дитячою творчістю. Тут затишно і цікаво. Керамічні іграшки, яскраві колажі, декоративний живопис так просто не відпускають. Все це справа рук вихованців Ольги Кущавської та Мар'яни Кульнівої, народних майстринь педагогів палацу «Горицвіт». Це у мене улюблена справа – ділитися своїми навичками, розказувати дітям різні техніки і виконувати з ними цікаві композиції, а потім спостерігати, як дитина розвивається і створює вже свій власний якби, проект. Це може бути і книга, і серія робіт з глини. Тут все замішано на українських традиціях. Навіть назви груп звучать мелодійно. Сім'ячко – це аналог тому, що посіяти треба. Паростки – це коли вже отримали якийсь досвід, знання, проросли. Квіточки – це коли вже дають результати, зацвіли. І плоди – це вже саме такий вищий рівень майстерності дитячої. Такий шлях розвитку у мистецтві під крилом матері пройшла й сама Мар'яна. Нині гуртківець-методист створює розробки уроків та проводить майстер-класи для інших педагогів, перемагає у професійних конкурсах, а також робить свій внесок у дослідження, збереження та популяризацію української керамічної іграшки. Роботою живу і не тільки я дітей навчаю, але я і у них навчаюся. Зустрічаються особливо талановиті, які мають підхід до своєї роботи, якому я не навчала, але власний вже у них стиль, бачення кольору, беру собі до уваги. Мар'яна Кульнєва має 10-річний досвід роботи з вихованцями з особливими освітніми потребами. Він був схвалений і узагальнений на всеукраїнському рівні. Чимало діток вперше заговорили, а у подальшому стали більш активними у навчанні і творчості саме тут, у студії. Результат роботи педагога відображений в успішності учнів. Тільки за останні 2 роки її вихованці здобули більше сотні нагород, близько 40 міжнародних. В тому числі успіху на міжнародних виставках досягли 10 особливих дітей. Саме так терпіння, працелюбство і любов до прекрасного від педагога передаються вихованцям. Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.